Китайський гороскоп побудований на основі астрологічної системи, що стала загальноприйнятою у всьому світі. Він складається з 12 тварин і 5 стихій. Сторожилом 2014-го стане кінь. Взагалі кінь по китайському гороскопі це вважається самотня тварина. Їй дуже сложно знайти в собі в житті іменно партнера. А заключається в чому? Заключається в тому, що кінь – гордість. Є особисто я. Грація, красота, швидкість, відкриті простори. Тобто таким людям потрібно говорити простір, а не закрите приміщення. Нагадаємо, що кінь – тварина, яка любить рух і простір. Тому у новому році фахівці рекомендують менше сидіти на місці, а більше подорожувати та освоювати нові горизонти.